В неділю наша була проанонсована акція по збору коштів для добровольчого українського корпусу. Ми зібрали 7020 гривень, тому що, звісно, завадила погода. Погода була не дуже добра і людей не було так багато. Але 7200 гривень – це теж зараз уже… 7020. 7020, перепрошую, гривень – це дійсно суттєва також на даний момент сума. Залишені продукти, які залишились у нас, це купати, це крильця і трохи м'яса шашлику, ми їх переробимо, ми вже дали на переробку і відправимо на фронт. Тому нічого ніде не пропадає.